23 червня жителі Мукачівщини сповістили про трагічну ситуацію, що склалася на річці Полує, де було зафіксовано масову загибель риби. І ймовірно, що це сталося через незаконні скиди забруднених речовин у водойму. Зараз ми знаходимося саме на місці події, де виявили небайдужі мешканці скид нечистот від виробничих потужностей. От ми можемо бачити на даному місці, де ми знаходимося, що присутній неприємний запах та специфічний колір води. Звернувши на себе особистий контроль, керівництво Державної екологічної інспекції взяло на себе відповідальність за цю надзвичайну техногенну ситуацію. Заходи щодо усунення причин забруднення та відновлення екологічної рівноваги річки Полуй продовжуються, забезпечуючи важливі кроки для збереження природних ресурсів та водних екосистем в регіоні. Нами було викликано слідчо-оперативну групу, вони також провели забір матеріалів з даного місця. Подальші наші дії проведемо дослідження, зробимо аналіз і виставимо на претензію дане порушення з підготовкою подальших документів до суду. Природа Закарпаття сприяє природному розмноженню різних видів риби. І дуже шкода, що місцеві підприємства псують достатки, надбані природою. По приходу сюди було встановлено, що виявлена риба була голавль, щука, сом, окунь, карась. Спеціалісти рекомендують жителям утриматися від споживання води, адже це може бути небезпечно для здоров'я. Саме перше, це є перестати ловити рибу з даної річки. Річка називається Полюй, тому що риба є зараженою, і не вживати воду, не купатись в ній. Цей випадок знову підкреслює необхідність суворого контролю за дотриманням екологічних норм та протидії незаконним діям, що можуть призвести до забруднення водних ресурсів та пошкодження екосистем. Захист довкілля та екологічних ресурсів є важливим завданням для забезпечення сталого розвитку та збереження природних умов для майбутніх поколінь.